Щодня кожен з нас користується готівкою, але під час воєнного стану це стало небезпечно. Нацбанк повідомляє, що зараз варто приділяти купюрам особливу увагу, адже деякі з них можуть бути пошкоджені та виведені з готівкового обігу. Пошкоджені банкноти можуть потрапляти в готівковий обіг через викрадення такої готівки з відділень банків, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях України. Банкноти можуть бути розрізані, пофарбовані або з отворами. Пошкодження такого типу проводять банківські установи, які не можуть вивезти готівку через окупацію. Ці банкноти перестали бути платіжним засобом. Зверніть, будь ласка, увагу, це важливо, що не треба приймати їх під час ваших готівкових розрахунків. Якщо у вас є будь-які підозри, відмовтеся від такої банкноти і попросіть розрахуватися з вами іншою банкнотою. Пошкоджені банкноти не підлягають обміну. Усі вони мають бути вилучені. Повинні вилучати їх, надсилати Національному банку для дослідження та інформувати про подібні випадки правоохоронні органи. Наразі працівники банків рекомендують надавати перевагу безготівковим операціям, які є безпечнішими в умовах воєнного стану.